В ефірі випуск новин з оглядом головних подій дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Заручників Кремля Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова вдалося звільнити. Представників Меджлісу, засуджених в окупованому Криму, кілька годин тому передали турецькій стороні. Як повідомив президент Петро Порошенко, це результат домовленостей з турецьким лідером Реджепом Ердоганом. Літак зі звільненими вже приземлився в Анкарі, звідти обох невдовзі переправлять до України. І, власне, варто нагадати головні деталі сфабрикованих справах Ахмета Чийгоза та Ільмі Умерова. Наша редакція підготувала коротку довідку. Ахтем Чийгоз – заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Російська окупаційна влада засудила його до 8 років колонії суворого режиму в так званій справі 26 лютого. Тоді, 2014 року, біля Верховної Ради Криму в Сімферополі точилися сутички між російськими прибічниками та українськими активістами. Ахтема Чийгоза Кремль звинуватив у організації масових заворушень. Заарештували його ще 29 січня 2015 року. Відтоді провели більш як 150 судових засідань. Весь цей час Ахтем Чийгоз був неприсутній на судах особисто. Брав участь лише через відеозв'язок. Із СІЗО його не випускали. Лише одного разу дозволили попрощатися зі смертельно хворою матір'ю. Ільмі Умеров отримав від російської окупаційної Феміди 2 роки колонії поселення. Вирок винесли минулого місяця. Адвокати Умерова назвали рішення смертельним для чоловіка. У нього хвороба Паркінсона, діабет та ішемічна хвороба серця. Заарештували кримсько-татарського політика торік, 12 травня, за звинуваченням у публічних закликах до сепаратизму. Уся справа ґрунтувалася на відеозаписі його виступу, де він заявив, що Росія має піти з Криму. І далі до інших новин. Життя 4 військових забрала минула доба на Донбасі. Ще 4 поранені. Найбільше випадків порушення бойовиками режиму тиші на Маріупольському напрямі. По Водяному і Талаківці, окрім стрілецької зброї, ворог гатив з 82-міліметрових мінометів. З великокаліберних кулеметів і гранатометів російські найманці обстрілювали підступи до Авдіївки, Луганського та Зайцевого. Біля 3-ізбинки на Луганщині військові зафіксували провокаційні вогонь з боку противника зі стрілецької зброї. І загалом за добу 15 обстрілів. На більшості з них українські війська відкривали вогонь у відповідь. Осінь вносить корективи у фронтові будні українських військовиків. Поменшало так званої «зеленки», підступи до позицій тепер як на долоні. За таких умов, кажуть бійці, ворожим диверсійним групам значно складніше підібратися. І натомість дедалі частіше захисникам дошкуляють снайпери. Матеріали з передових опорних пунктів армійців біля Донецького аеропорту. Просто зараз у випуску. Величезні вирви на дорозі, бліндажі бойовиків у лісосмузі навпроти. Це армійські позиції неподалік руїн Донецького аеропорту. Противника тут можна побачити навіть неозброєним оком. Ближче 260 метрів. Досить там вдарити, якщо я правильно розумію, дистанція ефективного там, автоматного вогню. Дуже ефективного, при вмінні. Пробують підлазити. Коли був туман, лазили. Зараз туман ушов. Листя упали з посадок, і їх вже видно, вони так вже особо не питаються. Періодично чутно, як на тому боці заводять бронетехніку та підвозять боєприпаси. І що це за техніка? Да, гусенична або грузова. В основному слышно, коли ротація у них. Нещодавно тут відбулася така ротація, розповідає боєць із позивним «Апостол». Кожний вечір йдуть такі обстріли незначні. З крупнокаліберних зброї, працюють в основному вони з ДШК. Зараз сюди видно, зразу, що заїхали спецпризначенці. Да, ведуть більш такий огонь ціленаправлений, професійно діють. Активізувалися і снайпери. Проста піхота бойовиків боїться підходити на дистанцію атаки, кажуть бійці. Тож ворог і використовує снайперів, які роблять кілька пострілів і швидко тікають. Я навіть можу сказати з гордістю, тому що вони бояться і тут більше снайперів, ніж стрілків і всього іншого. Зараз на Донбасі задощило, всюди багнюка. Тож диверсанти бойовиків трохи послабили свою активність, принаймні на цій ділянці фронту. Руслан Смичук, Вадим Равун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер».
Миколі Коханівському, лідерові добровольчого руху ОУН, досі не обрали запобіжний захід. Усі сторони процесу вже вислухано. Адвокати зазначили, що з моменту вручення підозри вже минули 72 години, необхідні для обрання запобіжного заходу. Тож Коханівського треба відпускати. Лідера ОУН звинувачують у незаконному застосуванні зброї. У суботу він кілька разів поцілив у свого знайомця з травматичного пістолета. Прокуратура просить узяти ОУНівця під варту. Із запобіжним заходом судді мали визначитися ще у понеділок, але прибічники Коханівського влаштували в судовій залі погром, а потім забарикадувалися всередині. У вівторок зранку їх затримали, у поліції порушили справу. Ну, а тим часом кілька депутатів заявили, що готові взяти лідера ОУН на поруки. Сам Коханівський запевняє, тікати не збирається. За кілька годин до страшної аварії, яку спричинила Олена Зайцева, її бачили в одному з найдорожчих ресторанів Харкова. Про це повідомили місцеві журналісти. Разом із Зайцевою були троє друзів. Слідчі вже звернулися до закладу з проханням надати матеріали з відеокамер, установлених всередині. І сьогодні ж у Фейсбук з'явилася офіційна заява водія іншої машини, з якою зіткнулася автівка Зайцевої. Повідомлення розмістив адвокат. Водій Геннадій Дронов запевняє, що перед ДТП не бачив «Лексуса». Мовляв, автомобіль з'явився раптово, вилетів на шаленій швидкості. Аварія сталася за лічені секунди. Сам Дронов після аварії дістав травму голови і зараз він у лікарні. У стаціонарі і вагітна жінка, яка постраждала під час аварії, лікарі поки що залишають її у стані медикаментозного сну. На допомогу харківським медикам приїхали спеціалісти з Києва. Наразі життю дитини, кажуть, ніщо не загрожує. Ми советувалися зі всіма спеціалістами на всіх рівнях. Для плода і для самої постраждавшої це, в общем-то, не принесет никакого вреда. Мы отслеживаем сердцебиение плода. По этим признакам нет страдания плода, поэтому мы надеемся на благополучный исход. На лікарняних ліжках досі перебувають і інші постраждалі. Одна з них – 25-річна жінка – отримала важку черепно-мозкову травму. Утім, лікарі обласної лікарні кажуть, стан пацієнтки покращується. А в лікарні швидкої та невідкладної допомоги залишаються ще троє жінок, серед них двоє сестер. Одна з них, що була в комі, опритомніла, друга – у вкрай тяжкому стані, без свідомості. Харків'яни в соцмережах збирають гроші на лікування. Родичі постраждалих твердять, що ніхто з родини Зайцевою до них не звертався, допомогу не пропонував. І варто нагадати, що тиждень тому 20-річна Олена Зайцева, яка їхала зі значним перевищенням швидкості на перехресті у центрі Харкова, зіткнулася зі ще одним автомобілем та врізалася у натовп перехожих. П'ятеро людей загинули, шестеро травмовані. Викрасти людину намагалися цієї ночі троє злочинців у Запоріжжі. Чоловіка заштовхали у багажник автівки і повезли до приватного будинку. Там передали своїм подільникам. Поліції по гарячим слідам вдалося не лише затримати викрадачів, але й знешкодити усю злочинну групу з 12 осіб. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Зараз слідчі перевіряють причетність кожного із затриманих до цього або подібних злочинів. Двох підполковників поліції Дніпра заскочили на хабарі у понад півмільйона гривень. В СБУ повідомили, правоохоронці задокументували, як поліцейські вимагали 540 тисяч гривень від місцевого бізнесмена. Натомість обіцяли зняти арешти з цілого майнового комплексу. Оперативники затримали здирників у центрі Дніпра під час передавання всієї суми, а підполковників уже в їхніх робочих кабінетах. Кабмін звільнив начальника Держгеокадастру. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко після сьогоднішнього засідання уряду. Нагадаю, напередодні під час засідання Ради регіонального розвитку прем'єр усунув від виконання обов'язків вже екс-голову установи Олега Цвяха. Після того, як голова Васильківської райдержадміністрації Дніпропетровщини поскаржився на Держгеокадастр, мовляв, служба в усіх регіонах країни має так званих «смотрящих». Володимир Гройсман пообіцяв звернутися до Генеральної прокуратури та НАБУ із закликом порушити справи проти Цвяха та керівників районних управлінь його відомства.
Стабільний і вчасний початок опалювального сезону має забезпечити саме місцева влада. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Стежитиме за виконанням цього питання Міністерство регіонального розвитку та ЖКГ. Усі керівники областей чи районів, які не опоруються, відповідатимуть персонально, наголосив Гройсман. Сьогодні відповідальність за вчасний початок і в повному обсязі опалювальний сезон лежить на місцевій владі, на органах місцевого самоврядування, на обласних адміністраціях, на районній владі. В них є сьогодні все, щоб запустити вчасно котельні і запустити будинки. Я хотів би розуміння тут громадян України. Я думаю, що ви ж розумієте, що прем'єр-міністр не прийде до вашого багатоповерхового будинку для того, щоб перевірити тепловий вузол або інше провести роботи по запуску будинку. Це має зробити комунальні служби міста, і це їхня відповідальність. Те, що було потрібно зробити від уряду, ми зробили. Запаси газу є, електроенергії є, кошти виділили більше на підготовку до зими в рамках децентралізації, майже 10 мільярдів гривень. І приклад невдалого управління місцевої влади просто в наступному матеріалі. На Дерибасівський ріг Рішельєвської або деінде просто небо може опинитися єдина в Одесі дитяча школа гімнастики. Хто довів спортивний зал до аварійного стану і на які кроки готові піти батьки, щоб відстояти навчальний заклад? Відповіді намагалися знайти наші кореспонденти. Швидше, вище, сильніше, а ще темніше і холодніше. У цьому залі у центрі Одеси гімнастикою займається 300 дітей. Дрявий дах, облізлі стіни. А у вересні ще й відрізали світло через несправність електропровіддя. Поки ще день, 13-річна Уляна поспішає виконати вправи на колоді та брусах. Щоб не в темноті прям робити. Акробатику ще прыгнуть можна, там дорожка, виходить, як-то пройти. А от брусі, якщо промажеш, то не дуже буде. Будівля, де розташований гімнастичний зал, належить Міністерству оборони. Свого часу військові здали її в оренди одеським посадовцям. Але днями ті заявили, з 1 грудня розривають договір. І школа не те, щоб закривається, але тут заняття точно вже не проводитимуть. Причина – аварійний стан приміщення. Воєнні кажуть, у них немає фінансування, а горуправління пише, що не цільове вложення средств. От ми в такій ситуації, к сожалению, кругова от така от. У Міноборони нам відповіли, за договором оренди проводити капітальний ремонт зобов'язана сама одеська влада. Але в міськраді начальник профільного управління цей пункт угоди навіть коментувати не захотів. Мовляв, це, мабуть, якесь непорозуміння. І наполягає, проводити будь-які роботи чиновники не мають права. Тому що є бюджетне законодательство. Поміняти проводку на 100 тисяч, що передусматрює проєктно-смітні роботи і, відповідно, є капітальними видатками, ми не можемо. Батьки кажуть, ця школа єдина в Одесі. Якщо з 1 грудня її двері зачинять, вони приведуть дітей до стін мерії з протестами. До речі, поки що альтернативу гімнастичному залу чиновники не знайшли. Лише розглядають варіанти розміщення ДЮСШ на базі одеських вишів або загальноосвітніх шкіл. Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини. Телеканал «Інтер». Одеса. У Чернівцях депутати від опозиційного блоку подали до суду на місцеву газету. Чого вимагають? Далі матеріалі. Ця історія почалася ще на початку травня. Тоді голову міського осередку опозиційного блоку шпиталили зі струсом мозку. Руслана Тулика побили біля місцевого аеропорту. За його словами, серед нападників була і депутат обласної ради від самопомочі Ольга Кобевко. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Та далі справа не пішла. На сьогоднішній день жодній особі підозра не оголошена і жодна особа не понесла за ці дії, які вона вчиняла, покарання. Уявіть собі, 5 місяців жодної слідчої дії не проводиться. Жодної. Невдовзі після побиття в одній із місцевих газет виходить стаття цієї ж депутатки. Авторка називає побиття Тулика інсинуацією. Опозиціонери вимагають спростувати інформацію. Ми вимагаємо лише спростувати поабзацно цю статтю безпосередньо, де нас звинувачують у тому, що ми виконуємо деякі фашистські дії, тобто це абсолютно неприпустимо, де називаються конкретні прізвища наших партійців, що вони причетні до цих антиконституційних і протизаконних діянь.
На сьогоднішнє засідання суду ані авторка статті, ані редактор газети не з'явилися. З журналістами спілкуються їхні адвокати. Вони висловили позицію, вони дали пояснення, вони не визнають позовні вимоги категорично, тому що інформація, яка міститься в статті, вона не є неправдивою, а отже не підлягає спростуванню. У цій справі має допитати ще кількох свідків. Наступні ж слухання відбудуться наприкінці листопада. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Далі повідомлення за кордоном. Кокаїн у шлунку. З таким нелегальним товаром затримали двох українців у Польщі. Чоловіки прибули до Варшавського аеропорту із Бразилії ще 19 жовтня. Під час огляду митники запідозрили, що у пасажирів при собі заборонений багаж. Уже в лікарні комп'ютерна томографія показала наявність у шлунку кожного гумових пакунків із кокаїном. Загалом майже 2 кіло. Чоловіків заарештували на 3 місяці і їм загрожує до 15 років ув'язнення. Консульство України в німецькому Гамбурзі підтвердило викрадення українського моряка піратами у Гвінейській затоці. Захоплення сталося 21 жовтня біля берегів Нігерії. Пірати атакували контейнеровоз, захопивши 6 членів екіпажу. Разом з українцем у полоні опинилися 4 філіппінців та угорець. Особу нашого громадянина вже встановлено, втім поки що не оприлюднено. Благодійна організація «Фонд допомоги морякам АСОЛЬ» уточнює, що український моряк – це офіцер або капітан. Відновити законність влади у Каталонії – пріоритет для уряду Іспанії. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр Маріано Рахой. У виступі перед парламентом він наголосив, введення в дію 155 статті Конституції, яка тимчасово позбавляє регіон самоуправління, не лише стабілізує ситуацію, але й дозволить уникнути значних фінансових збитків. За словами Рахоя, понад 1000 підприємців вивели свій бізнес із Каталонії, остерігаючись нестабільності в регіоні. Прем'єр оголосив про набуття чинності 155 статті минулого тижня. Цієї п'ятниці Сенат має голосувати щодо цього питання. До участі запрошений і лідер Каталонії Карлес Пучдемон. Два наших головних завдання такі. Перше – відновити легітимність, тому ми задіяли статтю 155. Друге – провести регіональні вибори в наступні півроку. Ми б хотіли якнайшвидше організувати волевиявлення, згідно із законом, щоб уникнути такої сумної ситуації, яка виникла через нещодавній референдум. Сполучені Штати відновлять програму прийому біженців, утім все одно запровадять суворіші правила прийому утікачів із 11 країн. Новий указ уже підписав Дональд Трамп. Закон оприлюднили на сайті Білого Дому, він набере чинності за 120 днів. Громадянам, яких саме країн ускладнили в'їзд до Штатів, у документі не уточнюють. Американські ЗМІ вважають, що йдеться про держави Близького Сходу та Африки. У Держдепі США пояснили, чому затримуються із впровадженням нових санкцій проти Росії. За словами речниці Гізер Ноерт, відомство досі визначає список осіб та організацій, пов'язаних із російським оборонним сектором і спецслужбами, проти яких і планують запровадити обмеження. Законопроект про нові санкції Дональд Трамп підписав на початку серпня. Документ передбачав, що чорний список оприлюднять ще до 1 жовтня. Зі звіту про авіакатастрофу під Смоленськом, в якій загинув президент Польщі Лех Качинський, зник епізод про ймовірний вибух на борту. Про це повідомило видання «Газета Польська». Журналісти пишуть, що фрагменти з розшифрувань самописців вирізала польська слідча комісія на прохання росіян. У матеріалі йшлося про різке підвищення температури на борту, що могло свідчити про вибух усередині лайнера. Раніше про відсутність у звіті запису моменту вибуху говорив міністр оборони Польщі Антоній Мацеревич. Нагадаю, у катастрофі літака 7 років тому загинули 96 осіб, представники політичної та релігійної еліти Польщі. Європейська столиця цими днями заговорила про секс. Понад сотня співробітників євроінституції у Брюсселі поскаржилися на домагання з боку колег або керівників. Підозра впала і на 1,5 десятка євродепутатів. І сьогодні в Європарламент улаштував термінові дебати і на цю тему, а в самі будівлі розповсюдили брошури з інструкцією для парламентарів, як поводитися з підлеглими. Більше подробиць у нашого брюссельського кореспондента Олени Абрамович.
Насильство в брюссельській бульбашці. Такий проект запустило видання «Політіко». Через онлайн-форму на правах анонімності до журналістів звернулися вже 127 жінок та 11 чоловіків, які працюють в євроінституціях. У цілому ж скарги пролунали на адресу 15 депутатів. Керівництво парламенту назвало це шоком і скликало термінові дебати. Колеги, в мене в офісі працює двоє чоловіків. Я коли-небудь затягувала їх до себе в кабінет і притискала до шафи. Я чіпала їхній зад у ліфті. Ні, я ніколи цього не робила. Але попри це, тут, у Європарламенті, це трапляється доволі часто. Деякі колеги запитують, як знати, що я можу робити, а що ні. Коли я перетинаю цю межу, усе дуже просто. Якщо у вас є донька, просто запитайте в себе, чи хотіли б ви, щоб так поводилися з нею. Мова не тільки про насилля. Йдеться про сексизм. Про сексистські ремарки. Для євродепутатів випустили спеціальну брошуру. Їм радять уникати негативних коментарів, цинізму і сарказму щодо інтелектуальних здібностей підлеглих. І застерігають, насильство може мати серйозні наслідки для політичної кар'єри. З іншого боку, скандал і звільнення – це те, що стримує багатьох жертв від скарг. У цьому Європарламенті є комітет, що розглядає такі справи, і я член цього комітету. Але жертви бояться розповідати про такі випадки, тому що можуть наразитися на фінансові та професійні ризики. Ми не бачимо цілої картини, нам потрібно проводити обов'язкові тренінги, гарантувати жертвам, що після розслідування вони не втратять роботу. Я хочу заявити тут і тепер, якщо ви відчуваєте сексуальну дискримінацію, тому не можете належно виконувати свою роботу, то приходьте тимчасово працювати в мій офіс. Імена парламентарів, на яких поскаржилися, потрібно оприлюднити, наполягають деякі їхні колеги. Утім, зазвичай такі справи розслідують конфіденційно. Тим часом співробітниці французького парламенту розповіли, давно мають свій чорний список депутатів, схильних до насильства. Визнали наявність проблеми і в Єврокомісії. Там скарги, недомагання надходять від співробітників щомісяця. Санкції ж призначають лише третині випадків. Олена Абрамович, Вадим Свердонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну а далі до гучної теми в Україні. Тату-коту. Подружжя киян опинилися у центрі скандалу після того, як зробили татуювання своєму улюбленцю котові породи сфінкс. На них накинулися розгнівані користувачі соцмереж, захисники прав тварин вимагають покарання. Ну і зрештою господарі кота вперше поспілкувалися з пресою. Це фотографії, на яких сфінксу роблять татуювання. Захисники тварин обурені і називають господарів садистами. У коментарях цілий шквал суперечок. Неважливо, що кіт був начебто під наркозом. Сам вчинок антиморальний. Да, ребята, по всій видимості, ніхто не в курсі, що таке клеймо на собаки, наприклад. Та власник кота Анатолій Логінов каже, тату робили з дозволу ветеринара і у присутності лікаря. Котику Яші ввели анестезію. Анатолій стверджує, на фото саме лікар притримує сфінкса, поки той спить. Уся операція тривала 20 хвилин. Ветеринар сказав, що є глобально три болезненні операції, процедури, які, в принципі, можуть робитися котам. Це кастрація, это мягкие лапки, это удаление ногтей, и это татуировка. И вот татуировка из этих трех вещей – это самое безобидное. Во время всего сеанса присутствовал врач, он следил за состоянием Яши, соответственно, вот все было абсолютно под контролем. То есть если бы такой возможности не было пригласить врача, то, конечно, мы бы не пошли на такой риск. Татуювання робили у Чернігівському тату-салоні. Майстер, яка провела операцію, спілкуватися із журналістами відмовилася. Чи можна робити тату тваринам, питаємо в Нелі, професійного татуювальника. Якщо у чоловіка може бути до 5-6 мм жирової прослойки, у тих же котів, наприклад, стільки немає. Тому, мені здається, це намного травматичніше, намного складніше і намного більше стрес для організму. Це може закінчитися абсолютно, мені здається, непредсказуємо. У ветклініці кажуть, реєстраційні татуювання тваринам – звичайна практика. Та вони маленькі за розміром і роблять їх без анестезії. Юрій стверджує, саме анестезія може бути небезпечною для улюбленця. І це не єдиний ризик для здоров'я кота. Ну, это возможно риск, если там неправильно делать, то есть риск возникновения каких-то заболеваний кожи. В частности, сфинкс – это они аллергики. Вот. И это дополнительно может вызывать в организме краски аллергическую реакцию. Чем больше делается анестезии в организме, тем оно для животного будет вреднее, как и для человека.
Наразі Яша почувається добре і попри стрес після тату-сеансу вже позує для шанувальників. Татуювання поступово загоюється. Та чи позначиться це на здоров'ї котика згодом – невідомо. Катерина Сривкова, Поліна Спасенко, Андрій Кузніцов, Микита Ісайко. Новини телеканал «Інтер». Далі трохи абсолютного позитиву. Пінгвін на ім'я Альберт оселився у Харкові. До зоопарку його віддав чоловік, який до того тримав тварину вдома. Альберт – це перуанський пінгвін. Він комфортно почувається за температури не нижче 0 градусів, тож зимуватиме у теплому вольєрі з підігрівом. Новому мешканцю екопарку 1,5 року, він дружній, їсть рибу та морепродукти. Одна проблема – він єдиний представник цього виду на території України, тож пару йому шукатимуть за кордоном. Альберт очень дружелюбный. Он постоянно хочет, чтобы был контакт. Вчера буквально к нам приезжал мальчик, он болеет. И вот сказали, что можно поиграться с пингвином. Это просто неимоверный восторг был у ребенка. Такими були головні новини дня. Детально про них рівно о 20-й розкажуть подробиці. А я прощаюся. До завтра. На все добре.